Наталія – педагог і дитячий психолог. Працювала в одній із харківських клінік. Сьогодні в Оболонському суді Києва їй обирають запобіжний захід. Було повідомлено про підозру участь в злочинній організації, яка діяла з метою вербування, що поєднувалося метою експлуатації потерпілих для проведення комерційних програм сурогатного материнства поза встановленою законом процедурою. Простими словами, за версією слідства, банда продавала немовлят, мов картоплю на ринку. Для цього шукала жінок, які готові були стати сурогатними матерями. За це їм пропонували близько 12 тисяч євро, але всі деталі жінкам, звісно, що учасники цієї злочинної організації не повідомляли щодо їхньої участі в цих заходах. А деталі полягали в тому, що новонароджених, по суті, продавали за кордон. Замовниками виступали іноземці, які з країн, заборонених режимом сурогатного материнства, а також ті, які завідомо не підпадали під вимоги застосування допоміжних репродуктивних функцій. Нині слідство має 12 підозрюваних. Це двоє засновників банди плюс 10 співучасників. Чотирьом особам було повідомлено про підозру заочно у зв'язку з їх переховуванням від органів досудового розслідування. Вони зараз перебувають на території таких держав, як Мексика, Іспанія, Німеччина, Франція. Іншим 8 учасникам злочинної організації було очно повідомлено та особисто відповідні повідомлення про підозру. 5 осіб затримано в порядку статті 208. Серед підозрюваних – керівники клінік, які надають послуги у сфері репродуктивної медицини у Києві та Харкові. Один з організаторів, керівник відповідної клініки, у минулому працівник правоохоронного органу, за розподілом обов'язків, коли він працював у 2010-2013 роках, відповідав за боротьбу з організованою злочинністю та протидію торгівлі людьми. 10 років тому він боровся з цим, на теперішній час він це вирішив очолити. Слідство встановило, через кордон зловмисники встигли перевести щонайменше 8 немовлят. На кожній дитині заробляли від 50 до 70 тисяч євро. Спробі вивезти ще одну дитину вдалося запобігти. Загалом правоохоронці перевіряють близько 40 фактів продажу новонароджених. Мною подано заперечення на дане клопотання. І будуть оголошуватися відомості про особисте та сімейне життя. Також медичні дані будуть досліджуватися згідно виписки з медичної карти. Сторона захисту на початку засідання виступила проти того, щоб у залі була присутня преса. Сама ж підозрювана попросила служителів Феміди відпустити її. Ви не бажаєте, щоб засоби інформації були присутні під час засідання? Я хочу подати свою дитину, яку до цього не бачила вже. На столі судді обрали Наталії запобіжний захід. Вона залишатиметься під вартою протягом 2 місяців. Або ж має право вийти під заставу – 805 тисяч гривень. Долю інших затриманих, зокрема й одного з імовірних організаторів злочинної схеми, суд має розглянути завтра. Євген Онопрієнко, Володимир Дєдов, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».